хлопець випадково створив шаї, що вирахував зрадників у онлайн-грі і отримав пропозицію роботи від кібербезпеки. У 2023 році 17-річний геймер з Італії, фанат гри Among Us, настільки задовбався від токсичних гравців і читерів, що вирішив створити власного бота на базі штучного інтелекту. Він проаналізував тисячі ігор і навчив бота вгадувати зрадників, імпастерс, краще за реальних людей, з точністю 87%. Але бот почав ідентифікувати і гравців, які зловживали голосуванням, брехали чи грали нечисто. Результат. Гравці почали масово боятися заходити в лобі, де активний цей бот, бо він реально викривав погану поведінку. Проєкт став вірусним, а хлопця помітила компанія, яка займається кіберетикою та поведінковим аналізом у соцмережах. Вони дали йому оплачуване стажування. Ось так гра перетворилась на трамплін у кар'єру ВИТ.